починає танці. Все, все, де танцював. Привіт! Привіт, привіт. Ай, привіт, привіт. Фух. Вітання. Моє вітання вам, пане Юрію. Ух, як заговорила. Друзі, з вами ранкова побудка шоу на годиннику 8 година. Це означає, що ми з вами так чекали тиждень зустрічі. Ну і з тобою, Юр, чекала, да. Сьогодні з вами, як завжди, люблю так говорити, бородатий бородач, Юрка Тушевський. Бородач. У народі просто Тушик. І Катя Лонгу. Саведущ. Давай у народі. У народі. Ведуча весіль. Так, все. Юрка, як пройшов твій тиждень? Ти сумував за мною? Осіння хандра мені не давала змогу цього зробити. Насправді тиждень пройшов вдало, круто. Я побував, коли були вихідні, ми поїхали до батьків, побували, подорожували по Україні на автівці з сім'єю. А як в тебе пройшов тиждень? А я думав, що ти не спитаєш. А я так чекала. Ну, добре, нікому не цікаво. Продовжуємо далі. Я також поїхала у нове місто для мене з чоловіком. Яке? Це Кривий Ріг. Я дуже хотіла його побачити, бо ми постійно з чоловіком Черкаси, Черкаси, Черкаси. Ми повинні сьогодні поговорити, що було за цей тиждень у нашому місті цікавенького. А новин, мені здається, назбиралося і є про що поговорити. Перечитуючи інтернети про наше місто, про Кропивницький, по приїзду, думаю, що ж трапилося, 4 дні не було. Так от, я приїжджаю, дивлюся, проводилися в Кропивницькому антитерористична операція. Угу. Я пропоную зараз подивитися цей сюжет від наших колег з телеканалу «Вітер». Дивимось. Антитерористичні навчання працівники Служби безпеки України провели у Кропивницькому. За легендою, терористи захопили заручників та тримають їх у приміщенні обласного академічного театру. Правоохоронці відпрацьовують схему звільнення у разі теракту. Терористи наразі висунули низку вимог. Вони вимагають перевести на їх картковий рахунок 10 тисяч біткоїнів, організувати їм зустріч з керівництвом області, а також з начальником управління СБУ. Крім того, вони вимагають звільнити всіх засуджених у місті Кропивницькому за статтями 111, 114 та 258. Ці статті передбачають покарання за шпигунство, державну зраду та участь організацію терористичного акту. Одночасно у приміщенні автостанції номер 1 знайшли підозрілий пакет. Працівників та відвідувачів евакуюють. Виходимо на вулицю, всі виходимо на вулицю. Всі виходимо на вулицю. На місце прибули поліцейські, оглянули територію та викликали саперів. Я знаходився на території нового автовокзалу. Виявили невідомий предмет, потрібна вибухотехнічна служба, як прийняти. Через це затримали і рейси автобусів. Тепер не можемо купити білет, затримуємося. Ага, вам ще купити білети? Да. А сказали взагалі, скільки чекати? Ми тільки підійшли оце. У підозрілому пакеті виявили та знешкодили дві бляшанки, а театр звільнили від терористів. Тривали навчання 2 години. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Юрочка, я пропоную поговорити про свята, які у нас були цього тижня. І перше свято я вирішила розкошелитись. І... Так, що ж там за свято цікаво? Зараз ти зрозумієш. І подарувати тобі краватку, подивись, твій стиль. Дитячу краватку. Галстук, твій стиль. Будеш на свята одягати, будеш вести весілля чи поминки. Щиро дякую. І я так накину, да? Отак накину. Можна? Да, ти отак дуже красивий. А ти клас. Мені щось приготував. про це поговоримо пізніше. Ну давай, день краватки. Я вважаю, що це свято такого значення. Знаєш, ну, по-перше, це міжнародне свято, наскільки я знаю. Угу. От, а зрозуміло, що зараз мода на краватки в нашому суспільстві, в українському, не така, яка була 10 років тому. 10%, я зараз тобі розкажу, приблизно 10% людей в світі носять краватки. Дуже 10% мало. Це десь приблизно 800 мільйонів людей. Ого, ти так порахував одразу? Ну, 8 мільярдів, 10%
800 мільйонів людей. А наші жінки дарують постійно шкарпетки. Шкарпетки житомирської фабрики. Ти знаєш, як звати колекціонерів кравоток? Кравафіл? Що? Кравофіл. Ні. Галстофіл. Я все весь ранок хотіла навчитися говорити швидко це слово. Отже, приготувалася. Грабатологіст. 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 Подожди, це ти купила чи ти зняла це після грабатологіста? Ти зняла це? Ю, давай зараз робимо невеличку паузу, тому що зараз пропонуємо подивитися від нашого головного партнера банного комплексу «Дача» невеличку корисну рубрику. Доброго ранку, друзі! З вами корисні поради від банного комплексу «Удача». Сьогодні поговоримо про ароматерапію у лазні, окремо про натуральні та ненатуральні ефірні масла і чому з другими не треба жартувати. Ефірні масла мають антибактеріальні та антисептичні властивості і окремо допомагають при роботі дихальної системи, серця, судин та нервової системи. Найчастіше для запаху та інгаляції у парні використовують магазинні ефірні масла. Але ми радимо у парні віддавати перевагу натуральним маслам, наприклад, віничкам із дуба чи липи. Магазинне ефірне масло містить у своєму складі синтетичні речовини, які, випаровуючись у лазні, шкодять нашому здоров'ю. Натомість використання натурального віничка у лазні, який запарюється у гарячій воді, сприяє випаровуванню тільки безпечних та природних речовин, які не шкодять нашому з вами організму. Для того, щоб використовувати ефірне масло правильно, треба запам'ятати топ-3 правила. Використовувати тільки натуральні масла, безпечні для високих температур. Ні в якому разі не допускати високих концентрацій ефірного масла в парній. Не наносьте ефірне масло безпосередньо на розпечені камені. Краще розбавте його водою або бризніть на спеціальну дощечку або віничок. За допомогою ефірного масла та віника здоров'я та краса ніколи вас не покине. М'якої вам пари від банного комплексу «Дача». Катюх, ти запитувала у мене, чи я тобі приготував щось, якийсь подарунок. Ти мені подарувала краватку. Дай, до дня краватки. Віддай її назад, будь ласка. Да, віддасиш своєму чоловіку. Так от, цей самий день, цей же самий день, коли був день краватки, був ще один день. Давай я зроблю вигляд, що я не знаю, яке свято було. Я ж не дивилась інтернет. Я до програми не готувалася. Так, диви, яке свято. Я спеціально закриваю емблему, щоб не було рекламу. Бо можна вже відкривати очі? Яке ж свято? Катюха, що ж там? Що ж вітаю там? Тебе з днем. Цукерок. О, Боже, це мені! Боже! О, Боже! Така реакція мені не задовольняє мене. Ти, як знаєш, ти як актор середньостатистичного провінційного театру. Боже! Цукерки він мені подарував! Згодна актерочка у мене трошечки невдала. Коротше, ну дай назад цукерки, алло. Так от, я думаю, багато хто стикався з цією. Що таке? Цукерок, та ладно. Тримай, вони запаковані. Дякую, що не в смітник. Виріжеш собі в пам'яті цей момент, коли вони вилітали з кадру. Так от, в багатьох в магазинах і супермаркетах нашого міста, можливо, ти бачила, ось в зоні, там, де продаються солодощі, там кіндери всякі, і вони всі бутафорні. Ну, їх немає там. Просто, ну... Серйозно? Вони там бутафорні? У багатьох, так. Да. Для того, щоб, знаєш, школярі не заходили такі... Тетя Маня, а що у вас там за муха? Тетя Маня, де? Ха, отут! І починає все, в кармани засунути. Юра!
це, блін, робили ми так в 90-х. А у мене колись було десь роки 3 чи 4 назад, що я купила цукерки, не буду говорити якої фірми, почала їсти, а там був тарган. До речі, коли спробуєш, скажеш, з якою начинкою, мені дуже цікаво. Знаєш чому? Тому що багато психологів вважають, що люди, які люблять спеціальні начинки, які всередині цукерок, можна по цьому визначити характер людини. Ну, ось, наприклад. О, цікаво. Я люблю... Давай, отак, давай, давай. Ну, яку я начинку люблю, щоб я сказала? Я люблю молочний шоколад з горішками дуже сильно. Що це означає? Я не знаю. Такого тут нема, про горішки там нема. Коротше, найромантичніші люди люблять, полюбляють полуничну начинку. Ні-ні-ні. Всі такі, романтик. Так. Рішучі люблять вишневу, вишньовочку. Можна ми без шоколада просто? Рішучі люди. Так, і сором'язливі. Горіхову. Так я сором'язлива, виявляється. Починай червоніти на кадр. А я ж говорила усім, що я дуже нерішуча і сором'язлива. Так, ну і моя найулюбленіша. Моя найулюбленіша. Я полюбляю кокосову. Кокосову люблять творчі люди. Я забула тобі сказати, я Баунті люблю. Ти Баунті любиш тому, що він, як і ти, не то не в молодці? А поки Юра жартує, я пропоную подивитися нашу постійну рубрику про ремонт від хати ламінату. Хати ламінату. Доброго, гарного осіннього ранку. Багато часу ми почали проводити в своїх оселях. Особливо приємно, повернувшись додому, відчути затишок, а під ногами – теплу, комфортну, гарну і міцну підлогу. Раді презентувати вам нову колекцію 21-го року «Egger Pro Comfort». Від інших покриттів, виготовлених з деревинних матеріалів, коркова підлога компанії «Egger» відрізняється безшумністю, теплоізоляцією, створюючи при цьому затишну домашню атмосферу, в якій комфортно перебувати. Завдяки цим характеристикам «Egger Comfort» ідеально підходить для укладання в спальнях, особливо в дитячих кімнатах, а також у вітальні та їдальні. Корковий ламінат «Egger Pro Comfort» представлений у великій кількості декорів, які прекрасно поєднуються з різними стилями дизайну інтер'єра. Вони можуть бути виконані в декорах з імітацією деревини, каменя або в креативних варіантах. Безмежна свобода уяви. Зверніть увагу, які круті ідеї для спальні, для дитячої кімнати або для вітальні. Хочу також звернути вашу увагу, що крім яскравих гарних декорів, у коркової підлоги є одна найголовніша перевага – це найтихіше і найтепліше покриття для підлоги. Переконаємось в цьому. І на ламінаті постукаємо. Корковий ламінат від «Egger Pro Comfort» має багато переваг. Тепло зберігається завдяки 40 мільйонам теплоізоляційних клітин коркового дерева. На підлозі приємно ходити завдяки еластичному корковому шару. Покриття для підлоги не містить шкідливих речовин. Складається з двох шарів корку – верхнього та нижнього. Покриття легко монтувати завдяки замковій системі. А завдяки різноманітним декорам коркового ламінату ви зможете реалізувати креативний дизайн вашої оселі. Вам, напевне, цікаво, як доглядати за корковою підлогою? Це дуже просто, ніяких секретів немає. Звичайне вологе прибирання. Тому що коркове покриття «Egger Pro Comfort» має захисний шар від ультрафіолету. І ви можете не хвилюватися, що в процесі експлуатації колір вашого покриття зміниться. Крім того, всі колекції «Egger Pro Comfort» мають 32-й клас зносостійкості.
друзі, якщо ви в пошуках екологічної теплої підлоги для вашої оселі, тоді вам потрібна, безперечно, коркова підлога від торгової марки «Егер». Чекаємо на вас в салоні «Хата Ламінату». Підлога на будь-яку вимогу. Можеш поки спробувати. Можна? Дивись, у тебе малесенька коробочка. А можна було і побільше. Можна було побільше. Тим паче, знаєш, що було таке шоу, в якому кондитери представили свої найбільші коробочки з цукерками. Ось найбільша коробочка така. Ти точно це будеш робити? Найбільша коробочка, та дай сюди. Не. Так от, найбільша коробочка. Шириною така малесенька, 1.5 метра, довжиною 2.5 метра. І увійшло всередину цієї коробочки 800 кілограм цукерок. Уявляєш? 800 кілограм. О, я просто... Приходиш на день народження з такою, 1 метр на 2.5 метра. Ну як, ти її не приносиш, того що ти не піднімеш 600 кілограм, да? Привозиш на машині, вигружаєш. Вася, вигружай. Це щодо... коробочки. А найбільша цукерка у світі – це ведмедик на прізвисько Huggy Boy. Висотою. От яка в тебе висота, зріст? 1.71 метра. Ось він менший за тебе на 3 сантиметри. 1.68 метра. Ого! Це його висота. Вага. Не буду запитувати, яка в тебе вага. Це що, давай! Запитуй! Трішечки важче, ніж ти. 633 кілограм. Нормально? Ведмедик такий, поняла? Малесенький шоколадний ведмедик. Уявляєш, тобі чоловік на день народження дари такого ведмедика, який тримає в руках оцю цукерочку, коробочку цукерок, 1.5 метра, 800 кілограм. І що я з ним буду робити? Давай їсти. Подумаємо. Можеш трьох разів. Їсти, просто можеш їсти. У нас же гостя прийшла, я хочу її представити. У нас у гостях така красива, жіночна, але Юра. Але водночас і серйозно, бо вона прийшла зі своїми булочками. Директорка Кіровоградського хлібозаводу Короваєва Владлена Умнова. Зустрічаємо її! Ви бачите, як вас зустрічають? Доброго ранку. Дуже приємно, така доброго увага. Раді вас вітати. Як настрій? Нарешті ви прийшли дуже до нас. Дуже чудово. Одразу. Владленочко, для вас питання. Багато хто говорить, що під час вашого керівництва хлібозавод почав квітнути, як говорять. Ви вважаєте, що це так? Ну, дійсно. Що ж ви хотіли почути? Те, що ти хотіла почути? Ні, це не я. Взагалі, я вважаю, що хлібозавод з тих років, як заснувався і був збудований, а це ще 60-ті роки, то він для цього виробника є незмінним. Такі позиції, як якість та натуральність. Це наші флагмани. Ти просто рахуй. А я роблю все можливе для того, щоб підтримати ці флагмани і втримати ці лідируючі позиції на ринку споживачів. Ви вважаєте себе жорстким керівником? Я вважаю себе справедливим керівником, дисциплінованим керівником. А це, мабуть, отожнюється здебільшого з жорсткістю. Так, можливо. Як думаєте, не бояться вас підлеглі? Розумієте, мене нічого боятись, бо я жива людина. Чого мене боятись? Тож я не покусаю. Але я вважаю, що підлеглі, вони бояться підвести. Я теж боюсь підвести. Підвести справу, яку ми робимо, бо ми дуже любимо те, що ми виробляємо. Ми саме їмо цей продукт і його неможливо не любити. Дивлячись на вас, дивлячись ваш інстаграм, фейсбук, питання. Як зберегти таку фігуру гарну і їсти вашу продукцію? Дякую. Адже, я скажу зараз російською, таблетку від яда відрізняє дозировка, Юрій. Ага, ні, я хліб взагалі не їм. Да, ми тобі бачимо. І я їм багато хлібу, і кожен день я дегустую нашу продукцію. Але все в питанні дозування.
А як ви дегустуєте? Ну окей, круто було б, якби там, наприклад, пивний заводик. Зрозуміло. Мені, до речі, також було цікаво це питання. А хліб? Як проходить дегустація? І не тільки хліб, а пиріжки додам. Пиріжки. Булочки. Булочки. Печиво. Я дивлюсь сюжети. Так, по кусочках, тобто все це нарізається, і кусочок, я дивлюся, які властивості присутні тому чи іншому продукту, наскільки еластичне тісто, наскільки м'якіш той, він має яку пористість або інші показники. От, ну, у кожного керівника є щось у професії, що його дратує. От є у вас щось таке на роботі? Що вас дратує? Ні, немає. Зовсім немає, бо я ще повторюся, я дуже люблю свою роботу. Я дуже люблю те, чим я займаюся. І це не просто багато часу я проводжу на роботі, це частина життя. Окей, ще таке одне запитання. Як ви виводите, можна так сказати, нові позиції? Ми розробляємо їх, розробляє їх лабораторія, складає рецептуру, потім затверджується ця рецептура або в Києві, або в інших організаціях. Пробується. А я думала, що це не так. Я думала, ви сидите так за столом, така, треба кудись там маку додати. А давайте буде булочка з маком. Ну так. Ви зрозуміли, да? Її на роботу не треба солі брати. Солі не дуже багато. Насипимо ще солі. Булочка з маком. Це робиться таким чином. Спочатку розробляється рецептура. Вона затверджується. Потім виробляється сам процес технологічно. Тобто ми бачимо кінцевий продукт і чи задовільняє він потреби. Або це дитина, або це жінки, які або чоловіки, да? які хочуть мати більш стрункішу фігуру. Або це здоровий хліб для здорового харчування. Тобто ми шукаємо той біль, який ми повинні задовільнити або ту потребу. Ті люди, які нас зараз побачать, і якщо у них виникне таке бажання, вони можуть вам зателефонувати, просто прийти, переодягнутися, одягнути шапочку цю, да? Дуже багато людей пишуть і мені особисто, і є на кожній упаковці в нас номера телефонів, куди можна звернутися з будь-яких питань. То ми проводимо такі екскурсії, ми проводимо діточок. Як правило, це наприкінці навчального року і дорослих людей. І є організації екскурсій таких індивідуальних. Навіть майстер-класи, я хочу, щоб кожен спробував, як деформувати, як ви, Катю. Да. І це дуже круто. Можна нам з Катю якось приїхати і у вас там? Його не можна, він багато їсть. Та вам взагалі можна все. Окей, добре, ми тоді з Катєю приїдемо, обов'язково до вас щось спечемо своїми руками. Зараз, коли заходиш до Фейсбуку, входиш туди. І в Інстаграм. І починається. І новини. Дерева, і телевізор. Дерева, усюди. Стоїв, Макдональдс, центральний сквер, бум-бум-бум-бум, фото, осінь. Так, і справді, зараз реально просто штормить увесь інтернет, усі говорять, от ти вийдеш на вулицю, спитаєш, і всі знають цю ситуацію, все, що відбувається. Я пропоную зараз, давайте переглянемо сюжет наших колег з телеканалу «Вітер» про Макдональдс, і потім повернемося до студії. Підготовчі роботи для будівництва Макдональдсу розпочали у центральному сквері Кропивницького. Наразі тут встановили паркан. 17 жовтня екоактивісти вийшли на прощальну фотосесію у сквері. У руках тримали гасла. Сквер проміняли на котлети, печія «Привіт» та кисень «Пока». Також зібрали близько 30 підписів, які передадуть до суду. Чим це все закінчиться застройка, ми не знаємо. Що там буде, плану будівництва ще немає, хоча він вже мав би висіти. Його не повісили, і як там буде далі, не знаю. Тому, скориставшись можливістю, хто міг, хто був в місті, вийшли, пофотографувалися. Ми підписали заяву, так як йде судовий процес, і наша юристка підготувала скаргу до суду. Поки триває судовий процес, ніяких робіт там не повинно бути. Як ти відносишся до того, щоб в нашому місті, саме в центральному сквері, був збудований Макдональдс? Розумієш, ну от реально, це така тема,
Я дуже хочу, щоб був у нас Макдональдс. І з ким я не спілкуюсь, і всі кажуть, ой, так круто, що у вас буде Макдональдс. Ну, там, хто там з районів у мене знайомі, там, з якихось сел, всі, ой, клас, ми будемо до вас приїжджати. Ну, мені здається, що для інфраструктури, для розвитку нашого міста, тому що, ну, подивись, у Черкасах, у Кривому Розі, там, не знаю, хто воно, які у нас ще міста, що поряд знаходиться з Кропивницькою. Полтава, Кременчук. Полтава, усюди є. Лондон. Усюди є МАК. Круто для нашого міста. Тим паче, круто сквер. Сквер у центрі міста. І що ми там бачимо? Ми там бачимо. Ну, зараз просто я розумію, що усі активісти, усі, хто проти Макдональдса, заплюють зараз, мене. Коли будеш говорити, підбирай слова. Да. І сквер, який так багато років стояв загаджений, так скажемо. Ну, що ми там бачимо? Гаджети, типа, телефонами закинути? Загаджений? Ну, чому ми всі його називаємо золоті купола? Бо там, ну всі ж його так називають. Там постійно... В народі дещо інша назва. Не будемо говорити, яка назва. Сказати. Там постійно якісь гуляночки, там постійно, я пам'ятаю, ще коли навчалась у 6-й школі, і ти проходиш, і там постійно якісь бійки, ножі, кров. Ти кажеш, привести в порядок цей сквер. Його ж можна просто привести в порядок, нічого там не будуючи, просто привести в порядок, поставити лавочки, вигнати звідти отих... Чого не зробили за так багато років нічого з ним? Ну, дивлячись і читаючи коменти в Фейсбуці, ну, я дійшов висновку, що у нас більшість, мабуть, процентів, ну, відсотків 80-90 жителів нашого міста за те, щоб там був Макдональдс. Але, знаєш, це за якось так... сформульовано, що ми не хочемо там, щоб, ну, ти зараз сказала про центральний сквер, ти хочеш, щоб він був облагорожений, да? Щоб було все красиво. А ось ці 80% хочуть саме, щоб там був Макдональдс. Тобто не стоїть питання там дерева, облагородження, а стоїть саме питання Макдональдс. Не хочемо знаю, мак. Можливо, тому що хочемо це Макдональдс, і це так круто, не треба нікуди їхати, а ті люди, які не можуть собі дозволити поїхати, вони їдуть. І плюс, коли на початку тільки почали говорити, що буде Макдональдс, вони сказали, що ми надамо 100 або 120 робочих місць. Це погано? 300. По-перше, ну, я не пам'ятаю точно, не буду брехати, але це погано. Ну, дивись, знаєш закони енергії? Якщо десь відбуває щось, витягує, значить туди щось повинно стати. А у наше місто гроші не будуть іти? Ні, ти хочеш я не за це говорю. Я говорю за те, що вони зроблять 300, наприклад, 300 робочих місць. Угу. Вони десь ці робочі місця заберуть. У нас... у центрі зайнятості стоять дуже багато людей, які не можуть знайти роботу. Не можуть знайти роботу ту, яку хочуть вони, за спеціальністю, роботу, на якій будуть оплачуватися мільйони, тисячі доларів. От. А роботи такої простої офіціанта у нас не вистачає, офіціантів в кафе не вистачає. Ти просто поспілкуйся з людьми, які мають заклади, ресторани, кафе. Не вистачає. Офіціанти просто підуть із твого улюбленого кафе. Окей, друзі, поки у нас з Юрою триває обговорення, пропоную подивитися нашу постійну рубрику відмовної школи «Жираф Клаб», а саме від Ольги Мануйлової. Доброго ранку! Сьогодні поговоримо про Academic and Colloquial Speaking – академічне та розмовне мовлення. Оскільки наша мовна школа спеціалізується на підготовці до міжнародних екзаменів Cambridge та IELTS, то сьогодні я б хотіла поговорити про те, які критерії беруться до уваги при оцінюванні на цих іспитах. По-перше, сюди входить Coherence and Cohesion – цілісність, зв'язність та логічність презентації думки. Також оцінюються граматичні структури, лексика та вимова. Сьогодні детально зупинимося на лексиці. У щоденному спілкуванні ми зазвичай користуємося high frequency words – це слова широкого вжитку, такі як like, because, dislike and others. Для того, щоб не було спокуси вживати ці звичні для вас слова, я їх називаю taboo words. А ключем до успіху на іспиті є якраз вживання rare frequency words – рідко вживаних слів. Наприклад, таке наше улюблене та звичне слово «like» можна замінити як мінімум десятком синонімів. Be quite into. Наприклад,
He's quite into reading. Be really keen on. He's really keen on sport. Be passionate about. I'm really passionate about English. Така проста фраза як can't live without також може замінити like. Have grown quite attached to. He has grown quite attached to exploring English vocabulary. Be really fond of or absolutely adore. Have a soft spot for. Мати слабкість до чогось. She has a soft spot for pastry. Ну і наостанок найулюбленіше та найпростіше. Have a liking to. Звичайно, всі ці слова та фрази не є повними синонімами дієслову like, але вони суттєво урізноманітнюють вашу мову. Ми продовжуємо обговорювати, дискутувати про Макдональдс в центральному сквері. Дивись, Кать, говорити про те, що потрібен він чи не потрібен, ну, можуть бути різні точки зору. Економічно вигідно, економічно невигідно, багато робочих місць, мало робочих місць, котлети такі, котлети не такі і тому подібне. Вирішувати кожній людині, кожна людина повинна мати свою точку зору. А ось саме про екологію, про дерева, про акції, які там зараз відбуваються, про наших активістів, які проводять акції протесту, проти забудови, проти того, що там будуть спилювати дерева. Я пропоную зараз запросити до нас в студії гостя. Давай. Який нам розповість... Та, з якою обговоримо цю тему. Саме оцю, те, що хочуть активісти. І для того, щоб ви розуміли, і ми розуміли, що взагалі відбувається зараз в Фейсбуці і в нашому місці. Так, тому, друзі, зараз ми зустрічаємо до нас у гості пані Олену Резніченко, екоактивістку. Доброго дня, пані Олено. Доброго ранку. Дуже приємно познайомитися з вами. Перше питання. Ви колись в житті були в Макдональдс? Звичайно. Що ви там полюбляєте їсти? Я там була декілька разів зі своїми дітьми. Угу. Тому, мабуть, це питання до них, коли я возила їм їжу з Макдональдса. Інколи вони так мене просили, то це було мабуть, Макчикен меню. А так не пам'ятаю. Ось нещодавно вийшла інформація, що почнуть з ліквідації підвалів під сквером вирубки 10 дерев, тому що саме вони можуть бути прибрані. Я не вірю словам, я вірю документам. І те, що я чую від наших можновладців, і те, що я бачу в документах, воно відрізняється з точністю до наоборот. Немає ніде в жодних документах слова «Макдональдс». Угу. Немає фірми «Макдональдс», немає зобов'язань «Макдональдсу». Я хочу це побачити. Її не існує, да? Її не існує. На сьогодні встановили паркан. Відповідно до законодавства, угу, на паркані повинен бути паспорт об'єкта. Угу. Ну, тобто повинні бути визначені дані за законом, угу, що там будується, проєкт. І ми з вами повинні розуміти, що там буде. Ну, і ми можемо це перевірити, там повинен бути штрих-код, і ми повинні сканувати і перевірити, чи дійсно ці документи є, чи дійсно там будується Макдональдс, а не щось інше, чи дійсно там виробить 10 дерев, а не півскверу. Ми повинні це знати до того, як виробить, угу, так? От я хочу знати до того. Років, мабуть, 3-4 або 5 назад висів уже в цьому скверику паспорт об'єкту, і там повинно було бути такий Діснейленд. Про це і мова йде. Ну, я говорю про те, що коли не обов'язково люди планують там створити Діснейленд, mm-hmm, вони проходять певну низку якихось перевірок. Екологічна в тому числі, да? Чи можна це будувати в цьому місці, mm-hmm, тому що це зона історична, і там повинні дотримуватись традиції історичної забудови. І, мабуть, коли вони планували, то вони думали, що це все відповідає законодавству. А коли вони прийшли у ці всі експертизи, то з'ясувалося, що це не відповідає. Ну добре, ви як активісти, ви можете запросити якісь документи у міськраді і подивитися. Ой, тому що ви зараз кажете, що ніде немає. Безкінечно запрошуємо, інформаційні запити отримуємо. Щодо дерев теж отримували. Одна є відповідь від Лунгола, начальника управління земельних відносин. Друга від Мосціна. Угу. І вони і що там говориться? Відповідають, що вони не проводили обстеження дерев. То як вони можуть знати, скільки їх потрібно? Але ж ви зрозумієте, якщо... Що вони не давали дозвіл на вирубку дерев, розумієте? Mm-hmm.
Тобто зараз цю територію огородили парканом. І що там хто робить, ми не контролюємо. Ну, добре, а як ви вгадаєте, звідки тоді інформація про те, що там точна кількість дерев вказана, 102 дерева, із них 10 сухостоїв, які треба спиляти? Чи це вигадка самих журналістів? Чи... я не знаю, я хочу це з'ясувати. Для того, щоб ми з вами дихали повітрям, в якому є достатня кількість кисню, да. Все це розраховано. Відповідно до того, скільки населення у місті, відповідно до того, які тут є підприємства. Тобто є санітарні норми, які визначають, що у місті не може бути менше 10 квадратних метрів на одну людину. То ці документи, які кажуть, скільки ж треба, вони кажуть, що потрібно в нашій зоні, у нас є степова зона, повинна бути 12 квадратних метрів на людину. А якщо у нас є підприємства, ТЕЦ, ну і так далі, то і це порахувати, то потрібно нам 20 квадратних метрів на людину. Питання, чому ж раніше активісти не піднімали це питання? Не піднімали це питання, коли там були золоті купола, не піднімали це питання, коли там вирізали ці дерева. А це питання стало саме зараз. 80% потребує, ну ми не будемо називати цей заклад, і хоче, щоб цей центральний сквер був красивим. Щоб можна було прийти, плиточка, лавочки, дерева, каву купив, сів, посидів. От. І 80% хоче цього, а дехто не хоче, і вони чомусь раніше про це не говорили. А заговорили саме в цей час. Говорили і раніше. Я сужуся за дерева, які вирубила біля мого будинку з 2006 року. Просто вас це не цікавить. І активісти борються за кожне дерево. Ви подивіться дописи отієї Надії Паливоди за декілька років. І ви побачите, що вони борються. Але вас це не цікавить. Це ви повинні боротися за ту кожну гілку на тому дереві, не тільки за дерево. Тому що важливо не що там під тими деревами і скільки там їх, 96 або скільки. А я ж вам кажу, воно виміряється в квадратних метрах. Угу. Так от, скільки квадратних метрів отієї зеленої крони в себе всмоктує оце? Оце для вас важливо, розумієте? Нам дуже сподобалось з вами спілкуватися. Відстоюйте юридично свої права, це дуже круто. І давайте на якійсь такій красивій, гарній ноті закінчувати все. Почнемо саджати дерева, хоча б десь біля своїх будинків, на дачах. Але ті дерева ми садимо для своїх дітей. Так. Тому що вони стануть отакими через 40 років. От я до цього не доживу. А ви будете вже, скільки вам буде років? Через 40 років? А 40 років не будемо говорити, скільки вам там буде років. 40 років отой ваш фільтр фільтрував. Знаєш, ми затронули з тобою тему Макдональдсу. Це болюче для нашого міста. Саме головне, що ось прям, знаєш, з цього випливає ще одна новина. Так склалася само собою. День кухара. Всесвітньо відомий День кухара. Ось так. Це було 20 лютого, хочу сказати. 20 жовтня. Всі кухарі всього світу святкували свій професійний день. Ну так привітай мене, будь ласка. А ти... Ні, ну те, що ти вранці готовиш котлети, там стоїш. Взагалі я теж. Чи те, що ти записуєш сторіс, де ти з холодильника дістаєш для омлета молочко. Взагалі я також готую. Я говорю про кухарів, які мають диплом. Все окей, диплом. Все окей. Так, дивись, почали святкувати це свято в далекому 2004 році. Ого. 15 років назад. І вже 15 років якось наші кухарі святкують цей день. Мені сподобався один факт, що ти знайшов, що кулінарія, так звали 10-ту музу, так, покровительку кухарської справи в стародавньому Римі. Ну, тому що в стародавньому Римі вважали це як мистецтво. Ну, так це і є мистецтво. Ну, мистецтво, коли ти приходиш до ресторану, так, це мистецтво. Але дома це все-таки спосіб вижити. Юр, давай зараз я пропоную зробити невеличку перерву і подивитися нашу постійну рубрику, бо я так розумію, ти знову їздив в автосалон і щось цікавеньке нам приготував від Кіровоград Авто. Дивимось. Всім авто привіт! Ми знаходимося сьогодні в Кіровоград
авто, і нам для тесту вигнали ось цю красиву лялечку. Ви просто подивіться, да? 21-й рік, новий кросовер G-Tour X70. А фари, які називаються «Орлине око», просто дивляться на тебе прямо от як орел з неба дивиться. За своїми властивостями G-Tour X70 належить до середньорозмірних кросоверів. Просто подивіться на ці розміри, саме для таких чоловічків, як я. Що, друзі, от ми і всередині цієї лялечки. Ну що я вам скажу, дуже зручно, круто, високо дивитися, руль спортивний, майже, знаєте, як в спортивних тачках в комп'ютерній грі. Ну, а зараз інформація для пацків, які люблять виїжджати в поле ночі зі своїми дівчатками. Нажимаєте на ось цю кнопочку, відкривається панорамний дах, насолоджуєтеся зорями, розповідаєте дівчатам вірші і дихаєте свіжим повітрям. Крісло екошкіра, великий екран 10,1 дюймів, дуже все зручно, кнопочки розташовані. На кермові є ось такі кнопочки для переключання музики, досить зручно, коли їдеш в дорозі. Ну, не терпиться завести, тож заводимо. Кнопочка для того, щоб заводити двигун. Ви тільки почуєте, як ця малишка шепоче нам. В цьому авто буде дуже комфортно мандрувати сім'єю. G-Tour так і перекладається, комфортна подорож. А сім'єю, сім місць, давайте подивимося, наскільки зручно ззаді в цьому авто. Сідаємо. Так, ну що, для мого зросту прямо комфортно. Можна навіть лягти і закайфувати в дорозі. З переднього крісла не так круто дивитися в панорамну кришу, як задню. Ну і саме цікаве, якщо ви посадите сюди якогось коротконогого чоловічка, то можна буде зробити ось так. Ну і відкинути повністю спинку і лягти. Для тих, хто любить приїхати додому, з супермаркету з великими пакетами, підходимо, проводимо. Силою думки. Ну і багажник. Досить великий, місткий. Сюди можна помістити, я не знаю, мішків 10 картоплі з супермаркету. Так, домкрат, все є. Но, якщо ви зібралися їхати в подорож і взяти з собою ще 6 друзів, то ззаді, як я вам і говорив, у нас з'являються ще 2 додаткових місця. Я ці місця називаю місця для поцілунків. Ну, якщо, звісно, ви не візьмете з собою дітей. Ось такий короткий відеоогляд ми зробили цієї лялечки. А ви, якщо хочете покерувати, поїздити по місту, приїжджайте в Кіровоград Авто, і ця лялечка покатає вас і вашу сім'ю. Подумав про поварів, наскільки це зручно. Ти бачила, да, як за допомогою ноги я відкривав просто багажник, куди можна було складати продукти, які купили. Так от, наскільки зручно зараз нашим кухарям? Прийшов з пакетами, раз, Ні, ну раніше, мабуть, на возі було проще, ну, загрузив. Юро, скажи мені, картоплі. Яка твоя... найулюбленіша страва? Ні, не страва, а найулюбленіша національна кухня. Дай я вгадаю, суші? Ні, не люблю суші. Національні страви, мені дуже подобається наша кухня. Прямо дуже. Я в кожний ресторан, який я заходжу, я дивлюся... Дайте мені картоплю, будь ласка. Ні, я перше, що замовляю, це борщ. І як те, чоловік. Як приготовлений борщ, я вже розумію, чи можна їсти далі в цьому ресторані, чи краще. А тобі дружина часто готує? Дружина завжди готує мені борщ. Є. Знаєш, мені ще яка кухня подобається? Давай, а то українська і все, да? Яка? Мені подобається грузинська,
Я обожнюю грузинські страви. Я люблю все гостре, і у них дуже багато всього гострого. Також мені подобається кухня. Є у нас народ на півдні Одеської області. Малесенький етнос гагаузи. Ось у них настільки смачна їжа. Я знав просто багатьох людей з цієї національності. Ну, наприклад, бринза, що? Овеча бринза. Не люблю це. Дуже смачно. Це дуже смачно. У них є одне із найулюбленіших моїх страв, називається гюзляме. Гюзляме. Це як чебуреки, але ось із овечою бринзою. А у тебе яка кухня? Японська. Я обо... Ти одягнена в халат? А? Да. Я, а Вітя в тебе самурай. Катя, принеси мені суші. Я люблю дуже суші, я люблю темпуру, я люблю удони. Коротше, ти любиш все те, що можна замовити, да? Боже, я це дуже люблю. Катя любить все те, що можна замовити по телефону ввечері, не заходячи на кухню. Приїжджаєш додому, лягаєш на ліжечко, перед телевізором розслабляєшся. Наповнюєш келих соєвим соусом. До речі, да, я його так п'ю. Поговоримо, як убрати зручне ліжко, тому для вас постійна рубрика від прем'єр-палацу. Добре утро, друзі! С вами дом декора «Премьер Палас» и я, Смирнова Инна. Ну, надеюсь, у вас доброе действительно утро. Вы еще в постели, да, лежите в своих кроватях. Надеюсь, уютных, надеюсь, очень удобных. А вот кто еще не определился с кроватями, план действия для выбора кровати таков. Первое. Кровати выбираются по удобству. Второе. Это кровати выбираются по имиджу, как она выглядит. Третье. По техническим характеристикам, эксплуатационным свойствам, ну, на долгие годы. И еще есть для съемных квартир и квартир с малыми габаритами. А вот эти уже секретики, как подойти по конструктиву, как подойти по планированию и по эргономике, кстати, вы когда придете к нам, мы вам, конечно, более глубже все расскажем. Итак, друзья, по дизайну. Это могут быть вот такие дизайнерские кровати. Обратите внимание на это изголовье. Да, оно само о себе говорит. В нем много наполнителя этой пены, которая стоит в серединке и создает, конечно, вот такой красивый рельеф. Тут важно учитывать, как фабрика, которая отшивает, делает удачно вот эти швы, выдерживает всю весь конструктив, ну, чтобы у нас был визуальный ряд. Друзья, есть вот такие кровати, которые более в современный интерьер подойдут. Ну, конечно же, здесь, обратите, это мягкость, это вот эти линии плавные. Еще одно преимущество этой кровати – то, что вы с супругом можете находиться на кровати, а все ваши трое детей и собака сядут здесь, и вы будете вместе смотреть телевизор, не вставая с кровати, в общем-то, проводить весь свой, ну, субботний день, например, как сегодня. А вот для ценителей английской классики предлагаем вот такую кровать. Обратите внимание на ее особенное изголовье. И вот эту каретную стяжку. Она так называется, потому что как кареты вот она выглядит. Поэтому, друзья, очень даже рекомендуем. И, конечно, немаловажную роль играет то, из чего изготовлена кровать. У нас это древесина, дерево натуральных пород, металлический вклад, который держит сам матрас, ламелии – это такие части, на которых находится матрас. Они входят в специальные кармашики, что позволяет эксплуатировать кровать долгие-долгие годы. По поводу обивочной ткани для любой кровати. Вот ее можно выбирать уже по своим и тактильным ощущениям, и цветовым каким-то восприятиям,
и по, ну, вообще какому-то, я не знаю, по полету фантазии. Библиотека тканей у нас огромна, более 1000 образцов. А вот постельные комплекты – это уже, конечно же, отдельная тема. Это то, к чему вы прикасаетесь своими личиками, своими ручками, вообще, ну, собой, можно сказать. Это должно быть очень интимная вещь. И для этого у нас есть большой выбор, естественно, постельных комплектов и очень огромный опыт, благодаря которому мы вам поможем подобрать только ваше индивидуальное постельное белье. Хороших вам снов! Повертаємося до студії. Повертаємося. Сьогодні ми говоримо про День кухаря, про їжу. Улюблена тема нашої, моєї співведучої Катюші. Катюх, а ну, розкажи мені, ти ведеш кулінарну рубрику? Гастрошоу «Гурманія». Гастрошоу «Гурманія». Не кулінарну рубрику, маленьку рубрику, а гастрошоу. І ти хочеш сказати, що після цього ти нічого не готуєш своєму чоловіку? Пельмені, мівіна. Не жартую. Короче, все, що можна купити в магазині, просто закинути в воду на три хвилини. Окей, ну я готувала, Я готувала. Ми з моїм колегою Сережею готували хачапурі по-аджарськи. Я куштувала і дома готувала. Вітя як відреагував на те, що ти з Серегою у себе дома готували по-аджарськи. Вітя приходить з роботи. А ми тут Сережку для тебе приготували. Друзі, у нас у гостях мій товариш по гастрошоу «Гурманія», бренд-шеф мережі закладів у нашому місті Сергій Богданов. Зустрічаємо! Серега! Серега! Привіт! Давно ми з тобою не бачились, так? Привіт. Привіт, братанчик. Наче ти з ним готуєш на кухні одній. Так, привіт, братанчик, я Юра. Ми тебе вітаємо. Нещодавно був День кухаря. Як відзначав? На роботі. Ну, як завжди. Годував смачно людей, відвідувачів. Іменно так. Давай, Юра, одразу питай, щоб ти потім не кричав. Окей, одразу питання. Доречно, що ти запитала, як святкував. Ходять чутки, я не знаю, наскільки це правда, читав в інтернеті про це, що кухарі всіх стран цей день змагаються. Об'єднуються, встають, йдуть кудись, да? Ні, йдуть на роботу. Ні, встановлюють різні рекорди Гіннесу. Ну, наприклад, там найбільший бутерброд готують, там найбільшу піцу. Чи правда це? Ну, в коей мере, да, правда, повара делают такие вещи, но в основном этот день повара проводят в основной массе, там едут в учебные заведения, там, где обучают будущих поваров, поздравляют их, там, дают какой-то мастер-класс, к примеру, либо рассказывают о своей карьере, дают стимул расти будущему поколению, не бояться этой профессии, продвигать ее, делать какие-то несуразные эксперименты, например, с едой, приготовить там, не знаю. Там, готовлю сегодня локтями, типа, да? Да, да, типа того. Или готовлю какой-то неведомый соус, да. Что мы все про работу, то про работу, треба тебе перевірити. Давай. Эх, давай, Юра, розпочинай. Буде інтерактив з тобою. Зараз перед тобою ми поставимо До речі, знам кроватки тебе нещодавно. А, так, сьогодні ще день галстука. Зараз Юра закриває тобі очі, ти повинен на смак сказати нам, що ти куштуєш, або із чого це. Так, вибач, Серег, закрив тобі вухо. Так, тримай тобі серветочки. Ти чуєш, да? Ну, розпочинаємо, да? Давайте спочатку, ну, з такого легенького. Легенького? Соплі єдинорога. Ти куштував колись? Так. Сереженька, тут трубочка. Ага. Ти куштуєш і кажеш, що це? Какое-то лекарство. Не знаю. Все, а ти вакцинувався до цього? Ти перша людина в світі, яка вакцину прийняла внутрі. Ну, як ти думаєш, не можеш ще раз куштувати? Или вода з сахаром. Да, бінго, вода з цукром, красавчик. Похоже на лікарство просто додається. Так, продовжуємо далі, показую глядачам. Зараз. Ну, скажи так, на вигляд я б не пробував би, Серега. Да? Ну перестань. А какого цвета? Так, не кажи. Ні, та если б.
что-то невкусное. До речі, це одна з найулюбленіших твоїх страв. Про яку ти вже про яку ти вже сьогодні говорив? Як думаєш, що це? Ну, вроді похоже на печень. Печень не так вижила воду. У тебе є діти. Що діти куштують? Дітське питання. Да, правильно, це індичка з водою. Для дітей. Чисто для дітей. Індичка з водою, діти. Зараз буде найсмачніше. Самий смак. О, ну це прям лакшері. В багатьох закладах після третьої ночі люди п'ються і думають, що це... Він не вийде більше готувати зі мною страви. Як ти думаєш, що... Спробуєш, може, ще? Похоже на соленую воду, но там еще что-то есть. Какая-то після інтерактиву. Так, наступне. Можу сказати тобі підказку, що це твоє улюблене. Это концентрированный соевый соус, не разведенный вообще, с водой. Да. Ще одне складненьке. Показую. Ти можна запивати вже. А що це, кров вампірів? Так, тримай. Неправильно прочитав. Ну, після соленого я не можу... Соевий соус мені просто обжег всі рецептори, але... Що-то м'ясне, бульйон. Да. Ну, м'ясний привкус. Соленый, просто даже опять пересоленный. Давай зараз ми тобі даємо останнє скуштувати. Серег, ти що, не сидів? Це пацани тобі подсуетились. Ні, ну слышно, чай. Да. Ну, це правильна відповідь. Чай міцний чай. Да, терпус чай. Давай. Отже, у нас було 4 правильні відповіді і 2 неправильні. І що це було? Одну ти не вгадав, але ми тобі не будемо давати пробувати. Це олія від шпротів. А, ти подивися, як вона виглядає. Я просто шпроти не їм. У мене просто не шпроти, а олія. Так, ну і те, що ти смакував. Смакував, саме смакував. Вода з під сосисок. Ну якщо понюхати, в принципі... Ну якщо понюхати, то є запах сосисок. А ну і так, я все, я типа не знаю. Так, це вода є сосисок. Добре, прикольно, круто, бачиш? Вгадав скільки? Я сподіваюся, що ти зможеш бути на наступну гурманію і все буде з тобою нормально. Я на наступну гурманію зроблю. Зробиш. Ми тобі ще хотіли маккофе заварити, але вирішили не травмувати твій живот. Серьож, дякую тобі велике, що ти прийшов до нас. Тобі гарного, продуктивного сьогоднішнього дня. Катюх, ну, звісно, подставон ти для свого улюбленого шеф-повара зробила знатно. Я думаю, що на твоєму гастро-шоу тобі прийдеться чекати за подляночку. А воно виходить завтра. Я думаю, що він тобі приготує щось таке, знаєш, спробувати, щоб ти там спробувала. Я не думала, що вода із-під сосисок він не розлучить. Ну, так, да, це така страва, коли кожен день є. Я одразу зрозуміла, що це вода із під сосисок. Так, друзі, на цьому ми будемо, на жаль, прощатися з вами. Час наш вичерпано. Катюх, вистачить вже Юри у моєму житті. Катюх, тобі на майбутній тиждень гарної погоди, вам гарної погоди, гарних новин і вам гарних новин. Не хворійте. А ще, як то кажуть, користуйтесь антисептиками, масками. Щастя, здоров'я, діточок, як на небі зірочок. Да, друзі, і якщо ви хочете бути гостем нашої програми, щось проанонсувати, обов'язково пишіть нам на інстаграм-сторінку Побудка Шоу або у фейсбук-сторінку Побудка Шоу. Це все ви бачите зараз на своєму екрані. А в студії з вами була Катерина Лунгу. Да. І Юрка Тушевський у народі Тушик. На все добре, бувайте. Пока.